Вітаю! В ефірі програма «Пряма мова». За кілька днів до відзначення Міжнародного дня театру, професійного свята не лише акторів, а й тих, хто до цієї справи причетний якимсь чином, ми поспілкуємося з директором Рівненського обласного театру «Ляльок» Володимиром Данилюком. Вітаю вас, пане Володимире! Я вас вітаю! Отож, спершу розкажіть трішечки вашої біографії про те, де ви навчалися і як ви взагалі дійшли до цієї професії. Ну, я вам скажу, що професія в театрі, багато професій, але ту професію, яку я вибрав, взагалі-то специфічна на той час була, коли я школу закінчив і вибирав собі професію в своєму житті подальшу долю. Ну, і прийшов саме до театру я випадково. Так сталося, що приїхав в Одесу відпочивати, а в Одесі на той час було театральне училище, художнє театральне технічне училище. Ну, і захотілося мені так кортіло попробувати себе вступити. От, і, ви знаєте, вдалося, вирішив і залишитися, тому що, ну, як молодий, цікаво займатися, таке невідоме, але таємниче, перспективне. І в цьому напрямку почав рухатись. А дійсно воно було цікаво, тому що практику ми проходили у всіх театрах Одесі, і в оперному, і в драматичних, і музичної комедії. Так сталося, що театр «Ляльок», я поз нього проходив кожен день, але він в мене якось захоплення ніякого на той час не виявляв. І я проходив, де й не заходив. От. І доля так склалася, що диплом я свій уже потім, коли закінчив театральне училище, я робив в Ленінграді. На той час театр опери і балета академічний, національний тоді був, опери і балета імені Кірова, це зараз відома Маріїнка. 3 місяці я як завідувач постановочною частиною робив там виставу. Ну, і тоді я відчув, що це дійсно, ну як, взагалі багато професій, але всі вони цікаві, всі вони творчі. От. І вже в Рівне я попав по розпреділенню. Коли було 700 років Рівному, драматичний театр тоді відкривали, запросили мене, як молодого фахівця-спеціаліста я приїхав. І вже з того часу, от саме з 1983 року я і живу, і працюю в Рівному. А після того, вже як почав працювати в драматичному театру, захотілося далі і вчитися. От, поїхав в Київ, вступив до театрального інституту. На той час інститут театрального мистецтва імені Карпенка Карого, зараз він вже по-іншому називається. От, факультет театрознавчий, а спеціалізація – організація планування і управління театральною справою. От, менеджер театральний, скажімо так, простіше, мабуть. І, знаєте, так доля склалася, що в 1989 році мене запросили в театр «Ляльок» саме працювати головним адміністратором. На той час директором був Мельник Ярослав Миколайович. І мені знов таки цікаво було попробувати себе не тільки там в технічних якихось цих питаннях, а і от попрацювати адміністратором. І я 5 років працював адміністратором, мені сподобалося знов таки. І думаю, вже на той час я так остаточно оприділився, вирішив, що саме буду працювати. От ще були якісь сумніви, може це моє, може це не моє. І все тоді я і залишився остаточно вже в цій сфері театральній. Закінчив інститут театральний, і в 97-му році вже мені запропонували крісло директора. З того часу я і є директором театру. Незмінним директором. Вже рахуйте скільки, 17 років, мабуть. А от за цей період вашого керівництва, ви можете порівняти от минуле, те, що було, коли ви тільки прийшли, зайняли крісло директора, і те, що зараз? Що змінилося? Ой, я вам скажу, як змінилися ми в першу чергу. Ми трошки старші стали, мабуть, постаріли. Тому що на той час театр був молодий, прийшло нове покоління акторів, людей, фанатів теж своєї справи, які хотіли працювати саме в театрі. От, і вони разом, і ми разом будували якусь репертуарну політику. От, старалися, щоб вистави були такі якісь на той час сучасні, цікаві нашим глядачам, не тільки маленьким і дорослим. Тоді були вистави для дорослих. От, старше покоління пам'ятає. І
змінилося те, що театр, може, став більш, ну, такий теж, як людина, знаєте, доросліше є. Значить, і театр, мабуть, подорослішав, тому що збільшилась кількість вистав, змінився трошки репертуар. От почали їздити, от при мені вже десь почали дуже багато їздити по фестивалях і по гастролях, фестивалі за кордон відбулися. От, так сталося, що ми рахуємо візитівкою нашого театру виставу «Різдвяна ніч» за народним вертепом. З цією виставою ми об'їздили дуже багато в Європі країн, багато де з нею побували, побачили світ, нас подивилися. Вона і до цього часу є в репертуарі нашого театру, ця вистава. Це вже скільки років? От. Вона з 2000 року в нашому театрі. От. Ну, вона просто дала поштовх для того, щоб ми мали змогу десь поїхати, показати. Mm-hmm. Воно дійсно було цікаве. Бували такі роки, я пам'ятаю, за один сезон театральний, ми побували на 8 фестивалях. Знаєте, за кордоном, так? За кордоном. Mm-hmm. Ні, це і в Україні, за кордоном, а це я до того веду, що все-таки це якісь фінансові питання, розумієте, це не так просто і спланувати роботу, і поїхати. Mm-hmm. От, але якщо театр рухається, якщо театр десь їздить, фестивалі, гастролі, дивиться, аналізує, планує, тоді він і розвивається. Mm-hmm. А інакше він як консервований на одному місці, тускніє і тухліє. Ну от ви згадали саме поїздки і фінансову сторону, адже дуже важлива підтримка. Да. От розкажіть, можливо, не всі наші глядачі знають, чи існує поняття спонсорства, угу. От і вашого закладу, зокрема, і взагалі обласний бюджет, чи враховує потреби театру на даний час? Ну, театр взагалі-то це не комерційна установа. Ну, є, звичайно, вистави. Зараз це дуже актуально, коли робиться вистава. Ну, і, в принципі, багато такої практики є за кордоном. І в Америці, коли робиться вистава, відпрацьовується, заробляють кошти і про неї там забувають. Угу. От. А якщо театр репертуарний, от у нас в репертуарі 50 вистав, значить, це стаціонарний театр. Хоча ми і виїжджаємо по районах, по області, і за межі, десь, от, але база наша має бути десь на місці для того, щоб мати можливість і репетиції проводити, і випускати вистави. От, тому ми, звичайно, залежимо від фінансування, тому що це є певний сталий колектив. Крім трупи, є обслуговуючий персонал, є люди, які обслуговують приміщення саме. Ну, це, скажімо так, театр – це виробництво, це невеличкий завод, тому що тут є і пошивочний цех, є бутафорський цех, є столярний цех, є унікальні спеціалісти, які в професії, яких немає навіть в інших театрах, це механіки, по конструктори по ляльках. Коли лялька робиться, її треба, щоб вона рухалася. Да? Є різні системи ляльок. Є лялька планшетна, є лялька перчатка, є лялька гапітна, це коли за ширмою працює. Є дуже складна система ляльок, це маріонетка, коли нитками. І маріонетки, вони є різні, є десятки видів. От. Тому не все так просто. Тим більше, що мистецтво, саме театр ляльок, зароджене дуже давно, навіть ще раніше драматичного мистецтва. Вже тоді гралися ляльками, хотіли за допомогою ляльки якісь висловити почуття, ну, створити да, якісь картинку, якийсь образ. От. Тому дуже важливе, повернусь до того питання, що ви задавали, фінансування. І хочу сказати, в принципі, до цього часу хотілося б більше, звичайно, кому не хочеться більше. Більше, значить, тоді буде щось краще. Але завжди держава нам кошти виділяла на заробітну плату, на комунальні послуги, і ми їй за це вдячні. В цьому році трошки складніше, звичайно, там урізали наші для нас кошти. Тому ми мусимо за свої кошти, що заробляємо, мусимо і погасити якісь там платежі, мається на увазі по комунальним. Угу. Крім того, за свої ж кошти ми утримуємо приміщення. Ми розвиваємося, за ці кошти ми робимо нові вистави, ми утримуємо транспорт, багато що робимо. Угу. От. І, в принципі, заробляємо ми і немало. В минулому році ми заробили більше як 600 тисяч. Угу. Значить, цифра десь так тяне до мільйона. От. Тому я рахую,
що ми і непогано працюємо. Але хочу сказати, дуже важливо, звичайно, щоб були спонсори, були меценати, але це не вигідно. У всьому світі зроблено так, що розвинуто дуже меценатство, тому що ті люди, які допомагають культурі, мистецтву, чи спорту, чи чомусь іншому, є спеціальна програма по пільгах, які їм надаються, да, при оподаткуванні чи по якимось там іншим моментам. Uh-huh. І їм вигідно вкладати просто гроші в ту саму культуру і мистецтво. Вони займаються благодійністю, да, і від того щасливі і раді. От, і так повинно бути. А в нас цього немає. У нас немає закону про меценатство, про спонсорство. Є закон про наші театри, але він недосконалий, тому що воно все має бути, знаєте, от, зацеплено, все разом воно повинно бути в комплексі. От, і тоді може бути якийсь результат. Тим більше, що зараз, бачите, в країні ситуація така непроста. Ми не можемо зараз на щось претендувати, казати. Ми працюємо, стараємося зробити все, що від нас залежить, в тих умовах, в яких ми просто зараз існуємо. Я надіюся, що пройде цей час важкий, і ми займемося і далі цими всякими питаннями, законами. Ну, можливо, думаю, і законодавство тоді... Ну, так, воно якось може, знаєте, такий поштовх буде це все для того, щоб щось змінилося в кращу сторону, і всім від того було вигідно. І хто працює в театрі, і хто працює на театр, скажімо так. Ну, будемо надіяти, що все піде в кращу сторону. Давайте поговоримо про репертуар вашого театру. Ви сказали, 50 вистав у вас зараз є. Зараз є. Розкажіть детальніше, і на яку аудиторію розраховані ці вистави? Ну, вистави, в нас дійсно десь 50 вистав, і вони різні, звичайно, по своїм напрямкам, можна так сказати. Тому що є вистави для самих маленьких дітей. Взагалі ми рекомендуємо до нашого театру, це вже якби доказано практично, щоб діти раніше 3 років не приходили, тільки для того, щоб ознайомитися. Хоча дуже багато дітей саме до нас приводять в дні зимових канікул, тоді, коли ми проводимо новорічні наші свята. От, і вже тоді стараються так, щоб маленьку дитину привчити до, знаєте, загального якогось такого дійства, і вже тоді реагує на якісь речі. Але небезпечно тим, що коли проходить вистава, в глядацькій залі, звичайно, йде затемнення. От, одна дитина може нормально на це відреагувати, а друга може злякатися. Да, звичайно. Тому ми просимо, ми інформуємо, ми цю інформацію десь загострюємо на своїх сторінках інформаційних, що можна, є певні правила, що не можна, коли можна. І тому перших глядачів ми і чекаємо десь 3-річного віку. Потім, звичайно, йде градація дітей уже шкільного віку. Оце вже діти. Є в нас вистави для школярів і початкової, і середньої, і старшої ланки, і вже навіть і для дорослих глядачів у нас є вистава саме для дорослих «Людина із Ла-Манчі», яку стараємося ми там показувати десь. Ну от зараз ми її будемо презентувати і у березні місяці до Дня театру і надалі. От хто з Рівнян не був, от міг би прийти подивитись, тому що це вистава, де актор театру «Ляльок» саме розкриває свої от всі можливості, на які гаразд, тому що там і вживу співають, там і танцюють, там танець непростий, іспанське фламенко, там гра драматичного актора, тому що 3 години вистава йде, це живий план, і крім того, ще лялька є. Варто подивитися, хто не бачив з наших земляків цю виставу, прийти в театр, слідкувати за афішою і подивитися цю виставу. Потім, що ми ще зробили, от я зробив, раніше там театр показував одну виставу в неділю на стаціонарі, а зазвичай десь виїжджав. Зараз ми зробили так, що кожну суботу ми показуємо виставу складнішу по монтувальним можливостям, щоб показати її, така більш вона стаціонарна, яку ми не можемо вивезти, якогось фестивального плану. І ми анонсуємо про те, що це вистава для дітей шкільного віку. Це вистава для батьків і школярів, щоб вони до нас саме по суботах приходили. А вже в неділю ми завжди традиційно зараз показуємо 2 вистави. Це для дітей молодшого шкільного, не шкільного, молодшого віку, от, про яких я казав, 3 роки, як ми їх називаємо, з горшка, які діти приходять до нас. Тобто, фактично, в тиждень 3 вистави. Так, це традиційно на стаціонарі. Це що заплановано? Ми це плануємо там на 3 місяці вперед.
анонсуємо в афішах, леєрках, десь інформацію цю розповсюджуємо. А крім того, ми працюємо, звичайно, і серед тижня. От зараз ми запускаємо такий, ну не проєкт, от роботу запускаємо, ми випустили виставу до шевченківських оцих днів, до дня народження Шевченка. Думаємо, є думи. Угу. Вистава дуже цікава. Чому? Знов таки, тому що, звичайно, вона вибудована на творчості Тараса Григоровича Шевченка, читають наші актори, але вона цікава тим, що, знаєте, от коли ми з режисером розмовляли про те, що має бути, що будемо ставити, ми хотіли, звичайно, до 200-річчя, щоб в минулому році зробити. Але були оці події дуже такі. І все, що ми думали, знаєте, вона була переобтяжена, вона була важка, вона була трагічна, і не хотілося додати цього. І вийшло так, що ми відмовилися і перенесли це вже сюди, осмислили, якийсь рік прийшов часу, і ми старалися її зробити, щоб не було цієї шароварщини, щоб хотілося, щоб вона, ну, щоб Шевченко не то, що легко він прочитувався, знаєте, але щоб сприймався глядачем без всякого трагізму, знаєте, щоб воно не напирало, щоб не було оцього, знаєте, ох, важко, і так важко, а ще додаємо цієї важкості. То ми зробили виставу, я думаю, що вона вдалася, там дуже хороша музика, прекрасна, гармонійно так підібрана, актори співають, в живому плані працюють. І ми саме зараз презентуємо для школярів нашого міста, саме середньої ланки. Ми запросили, я дзвонив про світу, щоб подивилися. Ну, взагалі, приходять люди небайдужі до творчості саме Шевченка і небайдужі до мистецтва театрального, як такого самого виду. А от скільки в середньому створюється вистава? Ну і складно сказати, вистава для дорослих, вона в нас десь рік ми її створювали. Угу. От, знаєте, це такий процес від задумки до випуску. Ну так, от, наприклад, там, скажімо так, от я домовляюся, в нас режисера нема постійно в театрі, і я домовляюся, формую я, можна сказати, репертуарну політику, хоча в нас є художня рада, коли ми всі збираємося разом, плануємо, думаємо, що нам треба, чого не треба. От, і я тоді домовляюся з режисером, з художником, дивимося, щоб співпадали якісь наші бачення. От, і ідея приходить, потім починаємо її втілювати. Приїжджають вони знов таки з ідеєю, я хочу так, а це можливо, це неможливо. І в цьому вже в напрямку починаємо рухатись. Зустрічається режисер з акторами, підбирає акторів, хто буде грати, проводить якийсь, можна сказати, кастинг. Да. От, підбирається, іде чітка. От, наприклад, це ця сама вистава, про яку я говорив, то чітко приїжджав три рази режисер, зустрічався з акторами, читали, робив оптимальний склад, от хто як має бути саме тут задіяний. А вже потім виходили на сцену, розводять сцени, мізансцени, і вибудовується тоді вже вистава. А от режисер, ви звідки запрошуєте? З іншої області десь? Ну, ми хочеться запросити режисера, щоб робота була цікава, ну, з досвідом цікавого не тільки глядачам, а й для нас самих, щоб було цікаво акторам працювати. Цю виставу робив Сергій Брижань, це режисер Хмельницького театру «Льох», головний режисер, заслужений діяч мистецтв. А він нам теж близький і рідний, тому що він працював в нашому театрі і здійснив 10 постановок, вистав, які є в нашому репертуарі. І всі вони касові, всі вони цінуються нашими глядачами, з задоволенням ходить глядач на них. От тому і вирішено було з ним попрацювати, він знає трупу, він знає можливості наші, і легше тоді, розумієте, це все сприймається. Ну, але ми з багатьма працюємо режисерами. Ми працюємо, останні наші роботи, от була «Попелюшка» така вистава, музична по діснеївському мультику. Я її бачила, до речі, сподобалось. Так, от хороша музична така вистава. На неї ми запросили режисера з Бреста Ноядзіна Дмитра. І це теж його не перша робота. Перед цим він робив виставу «Буратіно», теж музична, хороша вистава. Він от, по своєму складу, да, от режисер, да, тяготіє, от, наприклад, до такого виду мистецтва, мюзикли, можна сказати, «Людину з Ла-Манчі» він робив. От, і це його не треба ламати, не треба, щоб він ставив Шевченка, бо він Шевченка не поставить. А саме Брижань поставить Шевченка, розумієте? Тобто ви вже, знаючи людину, вже так... Да. Ми знаємо дуже добре режисерів взагалі по Україні, де стаціонарні театри, де працюють стаціонарні режисери, можна так сказати, і стараємося запросити найкращих, тих, які дійсно щось зроблять цікаво в нашому театрі.
Зрозуміло. А от якщо подивитися на Україну, і от ви досвідчена людина в цій справі, взагалі, от лялькове мистецтво, воно розвивається в Україні, от лялькові театри, чи це от все-таки поступово рейтинги там спадають, менше людей ходить, чи навпаки? Ні, я вам скажу, що в любому, знаєте, от любий живий організм, я рахую, що театр – це живий організм, знаєте, є свої підйоми, є свої спади, як би там не було, та же це не залежить від керівництва театру. От, тому що ми кажемо, що наше життя десь розвивається по спіралі. Так, мабуть, і в будь-якому колективі. Вибачте, буває от така пора, що от все вдається. От кожна вистава, одна за другою, краще, краще, краще. А потім раз і пішов якийсь спад, от щось не вдалося. Тому що мистецтво – це пошук, це, знаєте, не може бути так, що завжди воно прекрасно, ідеально. Це не просто взяти книжку прочитати, а це треба щось подумати, втілити. Може вдатись, може не вдатись. Дуже часто режисери повторюють свої вистави по театрах. В нашому театрі поставили, вже копію роблять в іншому театрі, ми називаємо перенос. Ну, але вона може бути інша. Чому? Тому що інші актори, інший художник це все робить. Але якщо навіть вона дивиться, вроді би, подібна, ну, все рівно вона по-іншому грає. І тут вдалась, а там от щось заважає, щось не те. І все. І не виходить. От тому театри ляльок в нас на Україні, десь репертуар десь подібний, десь пересікається, тому що мабуть, все-таки ми обмінюємося з досвідом на фестивалях, але все рівно є от свій менталітет, якийсь певний, який крутиться, от, як знаєте, в родині, от своє, воно є, да і все. І, хоча ми от подібні, да, от театри, наприклад, українські, білоруські, російські, вони подібні, тому що ну, історично так склалося, що разом розвивалися, і драматургія десь була така да, однакова. От, але все рівно розвиваються по-різному ці театри. От, тому що різні, мабуть, задачі стоять, кожну можливості різні. От, якщо є вихід на закордон, якщо більше є можливості поїхати, подивитися, то вже і в театрі появляються якісь експерименти. Якісь напрямки. Ідеї запозичуються. Да, бо хочеться так зробити. Може, ти не можеш того зробити, тому що все-таки ну, от на даний час ну, я не бачу таких молодих талановитих режисерів, от, щоб вони вже так по-новому мислили і могли дійсно, їм можна було б довіритися і щоб вони зробили. От я шукаю, я б хотів би запропонувати і мені здається, б на нього працював, аби він тільки щось таке цікаве нове зробив, чи поговорити. Ну, але це знов-таки експерименти, які поки що так нічим сильно доказати вони не можуть поки що, та молодь. Але ми рухаємося вперед. Зараз, до речі, хочу сказати, ми дуже багато приділяємо уваги, я особливо запрошую студентів, якщо є така можливість, щоб вони... Студентів-режисерів? Так, да, от випускників. От, ми зараз з нашим, моїм же ж інститутом театральним переговорили, там завкафедрою такий є заслужений артист Попов Леонід Петрович, він готує режисерів театру «Ляльок». І ми домовилися, він присилає до нас режисера і художника на дипломну роботу. І ви знаєте, от буквально коли ми вчора, ні, позавчора ми сиділи, про це дивилися, вони запропонували своє бачення, роботу. І от я дивлюсь, от по тому, що вони запропонували, мені подобається, нам сподобалось, художній раді. От щось таке по-новому, от щось може бути цікаве. Головне, щоб воно так дійсно так здійснилося. Так, я дякую вам за розмову, дуже цікаву, таку позитивну. Бажаю, щоб ваші всі плани збулися і творчі пошуки дійсно увінчалися успіхом. Дякую. Я вам дякую за розмову. Да, якщо є буквально півхвилини, я хочу просто, ну як сказати, що День театру, який наближається, да, це не тільки свято тих, хто працює на сцені. Я рахую, що це свято і мільйони глядачів, які приходять саме в театр. То я хочу побажати не тільки своїм колегам, працівникам театру «Ляльок» і драматичного театру хочу згадати, а всім, хто причетний, хто цей вид мистецтва любить, просто хоч удачі, здоров'я, миру, всього тільки найкращого, здійснення всяких мрій. Хочу побажати. Дякую вам ще раз. Глядачам нагадаю, що гостем студії був директор Рівненського обласного театру «Ляльок» Володимир Данилюк. До зустрічі!